В день місцевого самоврядування в Житомирському медичному інституті підбили підсумки роботи об'єднаних територіальних громад за рік, а також відзначили представників місцевого самоврядування. Голова профспілки державних установ України зазначив, що місцеві громади вносять левову частку у вирішення проблем місцевого самоврядування. Ви виконуєте свої завдання в дуже відповідальний період. Час якісних змін у системі та філософії місцевого самоврядування. Фракція опозиційного блоку в Житомирській обласній раді – третя за кількістю депутатів і одна з найдієвіших, про що свідчать результати її роботи. А керівника фракції Анатолія Милашенка нагороджено грамотою обласної ради з нагоди Дня місцевого самоврядування. Новобрицький Євгеній Вікторович, голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, Голова фракції опозиційного блоку зазначив, що усі поставлені перед депутатами фракції завдання у 2017 році були реалізовані. В це нелегке час для жителів нашої області. Хочу всім пожелати, в першу чергу, крепкого здоров'я, терпіння, удачі, міра і добра. Хотів відмітити роботу своєї фракції і своїх депутатів обласного совету опозиційного блоку. И сказать, что все эти задачи, которые стояли перед каждым депутатом на своих местах, они были выполнены практически полностью. Как глава комиссии по экологии, хочу сказать, что те задачи, которые были приняты на нашей комиссии, они были все приняты в правом поле.